AKA Africa. It always goes back to full circle, huh? Gorgon City. Alarm clock in the morning was the sound of the roosters. Hey, shock my day. This was the yucky living. Zoom, zoom. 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 Now when you talk. Welcome to the carnival. Welcome to the Mardi Gras. It's on me, got no Mardi Gras. Leo en la carnaval. Zoom, zoom. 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 Welcome to the Mardi Gras. Zoom, zoom. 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 Welcome to the Mardi Gras. Добрий вечір, чистовані слухачі Радіо 1. Кампець, такий досить енергічний трек. Я би волів його включати ще раз і не приказувати ту ніч, просто бимся під нього хлипав маленько. Ну, не никавчи навто, слухайте ви низьке Радіо 1. З вами свіжий, новий, юний, молодий програм «Читаємо з Мігальом» і його теперішній, а може навіть фурташній ведучий, я зватиня Мигаль, могли стеся догадати. Значить, яка у нас ситуація? Ми сятуйки збираємо у понеділок, увечері і слухаємо, як я читав усячино. Деколи дещо інтересне, дещо не дуже інтересне, коли якся попадати. Епенниське, будемо далі читати Олександра Хуста. Ще я вам одну його новелу прочитав «Айбос». Перед тим мушуся похвалити, бивим низьке у Сканзенові. Сканзенов – то такий музей без стріхи, можна так казати. Там такий біля замка, будете знати. Ну, наприклад, мій колега спознав, що музей з хатками. Всяко то в нього асоціює. Ну, коротше, там за донат Любкові на мотори може було дістати книжку. Книжка, я вам повім, дуже квалітно вчинена. Така, биня біг, серйозно. Файна, тверда обложка, вимальована. Ціла книжка, ото навіть не книжка, а такий фотоальбом. І це насправді на фотопапірьові, на квалітному фотопапірьові. Ну, я це маленько розумію, я з принтерами всякими робив, та я відділ квалітний фотопапір. Та кажу вам, і це, дай Боже, дуже-дуже квалітно вчинена книжка. А чого роздають за донати? Бо книжку платили з якогось фонда. Тут вижу, this publication was produced with the financial support of the European Union. Коротше, і все плачене. Все плачене і дуже файно вчинене. Читати цю книжечку не будемо. Я вам сугубо у телеграм-паку коментарі помечу фотьки, о що це за книжка, що в ній є. Дуже накурто, та й це збірка ікон, ушитких образів, котрі у них у Сканзенові суд. Значить, за перше, іконостас, котрий там у тій церкві 1777 года, тут і другі образи, котрі так у тій церкві суд, і другі якісь образи, котрі у них просто по Сканзенові десь інде. Там у тих хижочках теж повинен суд. Ну, і тут воно все ушорено у нормальну таку типологію. Значить, написаний якийсь крутий вступ,
ось що є що, куди та й на що, а далі просто пару розділів. Де ми тут є зміст? Дали пару розділів. Ікони на дерево вимальовані, ікони на желізо вимальовані, літографія, ікони на полотнові, ікони на склові. Все. Готово. Тільки того маєте. І у ті всі ікони файненько вифотькані і надруковані. Коротше, це дуже-дуже файний матеріал. Кіть маєте час, кіть маєте дяку, кіть вам ся любить мальовання, кіть маленькося розумієте і хочетеся ліпше розуміти в історії мальовання, а іконописа конкретно Подкарпатської, можна так казати, школи нашої, та можете сконтактувати аккаунт Ужгородського сканзена у Фейсбукові і позвідатися, чи ще в них тут і книжечки суд. Кіть суд, та вони там за якийсь символічний донат на мотори, на фронт будуть вам тут і книжечки роздавати. Ну то що, а ми помаленько вертаємося до нашої цільової книжки на низьки, ото Олександр Хуст, новели та й юморески. І це вже низько буде 4-й випуск із його книжечкою. І мені ся так видить аж послідній, кіть не придумаємо ніч другого файного, та може пак ще почитав, але мені ся видить на низько буде послідній. 4 епізоди на одну книжечку, мені ся видить, то доста так шиковно. Ну та низько будемо читати його дальшу новелу, котрася кличе «Секретар». Секретар. Така. Подумайте, що в того набити. Не будете знати, то лише я знав, за що там у секретаревася розказує. Я би вам нарадив писати мені якісь, може, коментарі у Телеграм, або сівня телефон, та не буду вам годин відписувати. Так що, перебачте, будете писати у пустоту, а я його якось заряжу через 2 години та будуся догадувати, що то там було. Не будемо далі тягнути, читаємо помалу і саму новелу. Значить, Олександр Хуст, «Секретар». Тої неділі була у нас копанська бабка. По смачному неділяшному обідові порадила мамці. Родина у вас велика, та все обстають помиї, та чого би сте їх комусь давали? Купіть си свиня. Докупите мало зерна, у літі вержете мужаливи, повно вас і в городі. Та й помалу утучите то-то. Мамко, або то би десь держати, з тим би робити, годувати, харити. А ми усі зайняті по школах, відповідать мамка. Пак вас много, 2 великих дітей, та й вас 2. Кожний щось учинить, та й по роботі. Бо завтра яка то велика підпора для родини, мати свою масть, шовдарі, подумай, поміркуй. Порадилися мамка з няньком та й рішили аж ризикнути. По школі ми з няньком чинили кутиць. Із дриварні перенеслись ми дрова у шопу, якусь ми змайстрували при стіні літньої кухні, а у дриварні постелились ми гідлаш із старих дощок, обгородились ми дрютяну сітку, мало міста сперед кутцьом цяк. Уйшов файний такий дворик, де свиня може бути на свіжому воздухові. Змайструвались ми і валів, луміновий такий лавор прикріпились ми до гідлашови. Сестрички ся радували, ож кромі пса Дунчія та й мачки Мунційка буде в нас іще одна животинка. Так, нині у суботу нянько скочив на біциклях на Хуську торговицю та й привіз у Міхове веприка. Малі сестрички, Ірмочка та й Душка, онь плеснули руками, коли його увиділи, такий файний був. Ружовий, з білою шерстю, із таким строщеним тупим писочком, клапавими ухами, білими очками. Ірмочка, коли прийшла із садика, поникалася на нього та каже: «Такий секретар». Думав, що за секретар? Мамка ся звідать, що за секретар? А то тот, що там на образі в садикові. Меланія Бертоловна казала на нього ж секретар. Юй, не угадуй, іще нас у біду закачаш із цими своїми видумками. Айбо секретар приліпився до Веприкові. Може, завтра якраз уж не слобідно так казати. Веприк ледве ускочив з міха, нараз зачав бігати по дворові, а дівки за ним. І мали його, гладили, брали на руки гибабовку, не били нарадуватися. Бавилися з ним аж допізно.
За вечерю, уже побавчені в пораді, розподілились ми між собою роботу. Нянько мав забезпечувати веприка зерном, мукою. Мамка та й старша сестра Сонька збирати, варити помиї. Я, уже великий, 9 гюнів легінь, мав чинити більше всіх. І помий уляти, і харити кутиць, жати госта й жаливу. Малі сестрички, Ірмочка, що ще ходить у садик, та й першокласниця Душка, мали сокотити, уби веприк не порив косиці, кої його упустять на двір побігати. Поява нової животини внесла оживлення у життя нашої родини. Май нас як об'єдиняла. Кожний старався кимай добре виповняти свої обов'язки. По школі спершу сісти обідати, убувавимся у гумові чоботи й харивим кутиць. Старша сестра варила помиї, а малі Ірмочка та й Душка прибігали до мій, металися ташки і боржі бігли ткуцьові поникати веприка, погладити його, дати йому дещо смачненькое. А ото був май часто дарабчик хліба з маслом, а вать з лекварем, що пришпорвали із 10-х, що мамка пакувала йому ташки. Душка раз, тайно так, аби мамка не знала, та принесла му пів дараба торти, що дістала на сято. Каже, їж, секретарчику. Ледве вже чекали, коли вже погладять веприка, кою чують, як він радо хрюкат, кою шупають по хребтові, а вать по черевкові. Секретар на рідкість був розумний, так вам уповім. Усіх упознавав, знав, коли діти звикли сходити з школи домі. Тоді убігав із кутця на свій дворик, притрощувався цяк писочком із сітці городини і чекав. Поквілював мало, коли вже днем прибіжуть діти та упустять його на двір, начнуться з ним бавити. І здалеку ще замічав, аж несуть му помиї. Тоді зачинав так нетерпеливо квілити, що. Упознавав нас і по голосові. Дуже любив, бо го шіпали. Замирав, лиш тихо ацяк похрюкував. А раз у літі сидів ацяк на лавиці, секретар підійшов та гезвик і попросився на руки. Ліг колоня на лавиці, я йому зачав шіпати черево, а він хрюкав та й від блаженства очі закрив, ацяк розслабився, та й упав із лавиці. Йой, стріберний мій, як го очей боліло. Любив жаливу. Глядав йому і по всіх городах, під плотами, повздовж потока, всяде. Лиш біда, що ймився пак був рити косиці на дворі. Муса йому було покласти карічку. Йойко йому клали та страшно квічав. Сестрички так плакали. Пак уже по процедурі з заплаканими очима довго го гладили. Аж би тобі ніс дірявили шилом, це добре би ти було? Із слезами на очах відповідала Медушка. Секретар ріс на дріжджах. Через пару тижнів так утив та й потяжів, що вже його сестрички не бірували брати на руки. Та не моглися вже з ним бавити із бабовкою. Мамка вже забороняла їм годувати його з рук. Ото вже звір. Ще откусить дитині руку, не дай Боже. Коли май виріс, та сестрички любили сідати на нього та возитися на коньові. Із появою секретаря увага до мачки Муцики та Ідунчія послабла. Секретар став общим любимцем. Мамка та й нянькося радували, аж добре їсть. Та й то є так, має бути. Веприк на рідкість жива і мила животина, кого міг подумати. Усяде бігав і до всім приставав. Бігав за Дунчієм подворовий і засолений. Не давав му ні минути супокою, чесно. Спершу Дунчія нервозило. По разі рикнути на нього знав. Айбо пак уже почувствував такий общий настрой всієї родини та терпів го. Деколи бавився з ним, а пак і зовсімся з ним поцімборував. Не раз у літі такое було у жару, аж мож видіти, як лежать уєдно в тіни, мирно си дремлють. Бездивно смішно було на нас никати, коли ми ціло уротов ішли пішачком через поле купатися на тису. Спершу йшла Душка із покрівчиком, за нею із мачкою Моциков йшла Ірмочка, далі переганявчи один другого йшли Дунчі з секретарем. Завершав все це шествіє вже я, що сокостив і відвічав за компанію. Дунчі пораз відбігав у бік по своїм псячим ділам.
А за ним неодмінно втікав від цимбораму секретар. Нашу родину, особливо мене та й малих сестер, даяка цяки зближувала любов від нашому веприкові, від живому, розумному сутворінньові. Прийшли літо, осінь, прийшла зима. Секретар читав оріс. Став такий гемалий слон дораз. А раз пак завечеряв, коли діти вже лягли, мамкася поскаржила, ось кілько многося обходить держати секретаря. Зерно дорогое, а дітям би купувати щось на зиму. По Микулах кличемо Фирія. Чувим, що він добрий спеціаліста. Та й недорого узьме, відповів задумчиво нянько. Айно, на зимні вакації діти якраз підуть до копані. У мене пересохло у роті. Та секретаря будуть різати. Нараз ми наскочило у голову. Я знав, що свини держать на ото, аби мати м'ясо та й масть, ковбаси, гурки, яким дуже любив їсти, та й природно ж свиню мав раз десь пак зарізати. А й бо яся нігде над цим не задумував. Отося робило десь там кимось, і різалася якась чужа свиня, яку я нігде не видів. Не міг їм собі представити, ось ми колись уб'ємо та й пак будемо їсти нашого секретаря, нашого цимбуру, любимця всієї родини. А ще май малих сестричок, з якими він ріс. Був для них близьким та й рідним. Ой, оттоді моє життя було такою отровленою. Ходив він пригнічений, безрадісний у думки, що приближається щось таке, що не можу обернути. Жорстокое, неприродно, несправедливе. І я мушу у тому участвувати. Пораз подумав їм над тим, ось це не упустити секретаря із куття, а цяк уночі, та най утікать геть, найся спасає. А бо порозумів їм, ось секретар не втікне. Йому то й добре, то його годують, то його всі люблять, все його домівство. Коли настали зимні вакації, нянько поїздом повіз дітей до копані. Мамка му наказала, най укаже бабці, убися, не дай біг, не проговорила дітям, о що нас чекать. По Микулах нянько пішов кликати Фирія. Тот пообіцяв прийти в четвір. Мамка з сестрою владилися, помили великі корита, горниці, склянки та й другої чибря. У середу рано я приніс секретарьові помиї у послідній раз. Із тяжким серцем стоявим та никавим, як хлебче. І з'їв усьо. Пак подійшов від мені та звик, підняв писок та хрюкнув. Гиби позвідав. Що? Уб'єшня? Погладив його по хребтові. Перебач, цимборику. Рано на зорі учувим, аж поковтали в капуру. Учув і нянько та пішов удопирати. Зайшов грубий такий товстий чоловік із ташкою. Сів у кухні з няньком. Мамка му дала горячий кавель. Де будемо убаляти? Позвідався. І пак додав. Там би треба убаляти, деся буде таку й палити. У мене домак пересохло в роті. Сей чоловік буде різати нашого секретаря. Май би добре там у городі, там май єгде, відповів нянько. Я вийшов на двір і ткуцьові. Це не упустити його на вулицю? Най би втік та спрятався десь. Такою мене цяк наскочила думка. Зайшов йому дворик перед куцьом, секретар убіг із куця й дміні. Підняв на ня писок і хрюкнув. Я його пошкрептав по хребтові. Він нагле заквілів і втік у кутиць, коли з хижі вийшов нянько з м'ясником. У руках у м'ясароша був довгий та й гузкий гибагнет ніж. «Удо придвірці в город», – уповів нянько. Вони вигнали секретаря з хліва. «Йой, чита вас звірота, ні в року», – весело відповів м'ясник. Секретар пустився втікати в конець города, де росла малина та й рібізлі. М'ясник із ножом у руці побіг за ним. Із злісним гавканням дунчий версо був за м'ясником.
Тот загойкав: «Іміть пса!» Я й мив дунчі, а притисім го собі. М'ясник догонив секретаря в кінці города. Відів їм, якся навалив на нього свою грубу тушу і вдарив го ножом у шию. Роздався такий протяжний виск, у мене просто потемніло в очах. Руками услабли, дунчіся вирвав одня і з риком побіг та вп'ять вер собою на м'ясника. Тот се обернув від ньому і упустив секретаря. І з диким вереском секретар утікав із города від кутцьови. Пробігаючи, піляня на секунду став, гибися надія, аж я го можу як боронити. Пак прискочив пілянянька, забризкавши його кровлю, що му била з шиї, та й заскочив у кутиць. Закривавлений м'ясник, паскудно лаючи, біг за ним. «Треба го угнати вотить!» – гойкав закідь біг від кутцьови. Ободвоє з няньком угнали секретаря з кутця. Тот ускочив на двір, убризкуючи кровлю все довкола, а витить на город. М'ясник побіг за ним, айбо прохався та й упав. Уставчи, загойкав на нянька: «Та несіть балту вже!» Нянько виніс му балтищу, якою ми кололи дрова. Із балту у єдній руці та із закривавленим ножом у другій м'ясник побіг у конець города, де в корчах малини стояв і квічав нещасний секретар. Подбіг і дньому замахнувся і тупим боком балти хряснув секретаря по голові. Тот версобом на м'ясника обалив го і дико верещачи побіг у другий конець города. М'ясник за ним. Догонив го та й упекав го балто по голові раз, другий раз. Туй учулося, як хрумкнула кістка. Секретар замовк та й упав. М'ясник удвер балту, скочив на нього і різким взмахом руки шупнув му ніж у шию. Секретар на секунді убняк і лиш глухо схрипів, істікаючи кровлю. «Несіть лавор!» – згойконів м'ясник. Нянько Боржі приніс лавор. Із шиї секретаря уньфичала у лавор густа чорна кров. Я закрив лице руками. Мене трясло, млоїло. Ужас, просто закляким був. Колимся маленько учуняв, побіг їм геть до хижі. Верим собою на диван лицем у парну і зачав ривати. Мамка сіла піляня, погладила по плечах. «Успокойся, такся мало стати. На отось ми го і годували». Колимся маленько прибрав, вийшов їм вон. Увидів їм, що труп секретаря був уже серед города. Туди го приволочили з міста убивства. Утті досі тягнувся по сніговий глибокий кровляний слід. М'ясник стояв над трупом і, обтираючи кров із пачмагів, повів: «Нелегко сядав, нелегко». Пак уєнно з няньком обклали секретаря соломов, що знесли з-пода кутця, та й запалили. Воздух ся наповнив їдким запахом горілої секретарьової шерсти. Змлоїло нязась. Вернуємося до хижі, ліг на диван і прикрив їм лице руками. «Ну, що ти лежиш? Міг бись помочи. Треба переношувати м'ясо до кухні, то сесе», – уповіла недовольно старша сестра. «Ну, я, паралізований ужасом увиденого, не міг їм собою даже канути, а тим більше носити дараби секретаря». Понадвечір вийшов їм на веранду. Увидів їм, як м'ясник і збирав у ташку інструменти убивства. Я го вже ненавидів. Він видівся мені просто чудовищем якимось. Просто злим і жорстоким чудовищем. Колись я прощав, на нянькове дякую, самодовольно, мерзко усміхаючися, відповів: «Іште на здоров'я». У суботу посліднього тижня вакацій нянько пішов до копані за дітьми. Доти я привів, обшаряв порядок. Учинив їм так, аби й слідуся не обстало від кривавого вбивства секретаря. Пометав йому потик окривавлений сніг, що позбирав лопатою з города, з-перед кутця, із двора, з усяди.
засипав їм пак місто в городі, де палили та й розрізали секретаря. І наконець, що найважное, поклав їм тиглу на гріб. Купу землі над ямою, у котрум позношував остатки від нашого цімбора. На тиглі великими буквами написав «Секретар». Договорилися, уж будемо казати дітям, що секретар похворівся та й умер. Ніякі ліки му не помогли. Якісь ми го лиш не лічили. Сяк діти, ачей, легко переживуть утрату свого любимця. Діти прийшли з няньком полудняшнім поїздом, веселі такі членолиці, і з оживленням іще на штації на перебій почали приказувати, як було добре у бабки. Коли зайшли у двір, наспіх поцілували мамку та й сестру і, так не зговорюючися, даже побігли разом від кутцьови. А кутець був пустий. «Де секретар?» Із тривогою на лицьові позвідала душка. Я чекав цей вопрос довго і на кілько міг здержаном відповів. Секретар похворівся та й умер. Як ото умер? А давались тему ліки? Знаєш, що ж давались ми? А й бо ніч не помагало. Діти замовкли, а пак зачали голосно плакати. Колися вже мало успокоїли, указав їм ож, де лежить секретар. Вони стояли попіля гробика, тако й задеревіли. Пак зась зачали плакати. Довгося не могли успокоїти, не хотіли ніч їсти, і лиш понад вечір, коли голод узяв верх, сіли наконець за стіл. За столом уже крузі сльози згадували, який стріберний був тот секретар, який був розумний, якся з ним файно бавили, якся на ньому возили, годували його. Приказували такої крузі сльози, хрупкаючи свіжі колбаси. Я просто не міг ісе видержати. Пішов їм геть на вулицю. Сестрички пак ще довго та й часто споминали за секретаря. А я пак іще довго по тому не міг їсти ніякое м'ясо. На сьому конець новели. Йой, господичку, я не знав даже, що вам казати. Ну пак, я сякого пережив много, айбо мені ся видить, воно туйко описано много й драматично, і то було у мене. Но правда, о школі Ісусилові тот смерть видів часто. Тот смерть просто застав. У себе дома, у себе у двірцьові, всяде. Айбо отсяк думати над тим тепер, ото є а представлювати собі ту ситуацію, отсяк очима малого дітвака, ото дома кінчакое. І це було тяжкое. Я вам так уповім, це було тяжкое. Jedna з найтяжких новел. Даже то та за сернучку, може, не була он така драматична гейся, бо там серна могла не умерти. А то й від самого зачатка було понятно, що буде в кінці. І ціла іся історія наростала, і кожна та цятка любові, котру не давали малому свинчати, робила його смерть майтяжкою. Но я вам повім так, я за це ясне діло і з родиною говорив, коли був дітваком, бо мені то теж легкося не дало, тося нікому легко не дало. Я за це говорив з родиною, і нянько Прощун би казав мені сяк, ми хочемо їсти. І він хоче їсти. Ми годуємо його, він пак годує нас. Ми так робити мусимо. Ми не хочемо його вбивати, але ми мусимо його вбити, вбежити самим. Та сякое. І це доста смутно ся кінчило, айбо я ся пообіцяв, на слідуючий ефір я принесу якісь маленько мої позитивні книжечки. Хуста насправді люблю читати, він такий реаліста.
Декотрі історії мають веселі, декотрі сякі трудні гисеся, або сякої ми теж пораз треба. Сякої нам усім пораз треба. Ну то що, я си так гадав, що на низьки будемося потихеньку сохраняти. Слідуючий раз зустрітимося з вами такой у понеділок, руно за тиждень. Ото буде у нас число, ки добре тямлю, 15-е. Будемо вже читати, скорше всього, деяку другу книжку. Яку конкретно ще сам не знав, пак поникаємо. А ви, не ганьбіться, кільтуйте гроші туйки дома. Кожна скільтована вами копійка помагає економіці нашої держави, помагає нашій армії, помагає нашим хлопцям викопкати ту мразоту гетвиці. Ну, так що майтеся добрі, сукутіться. Щеся з вами учуємо за тиждень. Будьте здорові!